Ціни на нафту продовжують падати. Брент подешевшала більш як на долар, майже до 89 за барель. Сталося це на тлі того, що Саудівська Аравія і Кувейт дали зрозуміти, вони готові миритися з низькими цінами і не мають наміру скорочувати видобуток. Експерти наголошують, нинішня ситуація на нафтовому ринку – найкраща санкція проти Росії. Адже світове знецінення чорного золота – це прямий удар по економіці агресора.